Наступний пішов. На хабарі $380 зловили поліцейського з Одещини. Працював він у дозвільній системі одного з райвідділів Одеської області. Хто б міг подумати, підполковник поліції пропонував українцям за зелені купюри оформити дозвіл на купівлю травматичної зброї. І все це без відповідних документів. Ділка у погонах силовики затримали у власному службовому кабінеті. Не соромився, брав хабар одразу на роботі. Сотні доларів хабара взяв за чергове незаконне оформлення травмату. Слідчі дії тривають. $380 – це ще не стеля. Небагато, немало – 35 тисяч гривень хабара взяв прокурор з Херсонщини. У місцевого посадовця, як то кажуть, апетити були чималі. Таку таксу він поставив за перекваліфікацію та направлення кримінального провадження до суду, а далі закриття справи через примирення сторін. Такий сценарій не пройшов, прокурора затримали. Зараз йому загрожує від 8 до 12 років в'язниці. Крім того, тінь впала і на інших прокурорів Херсонської області. Зараз їх перевіряють працівники НАБУ. Апетити у нашому огляді все ростуть і ростуть. $2800. Стільки хабара взяла чиновниця Державної міграційної служби України з іноземця. Співробітники прокуратури та Служби безпеки затримали її на гарячому. Як з'ясувалося, іноземцю вона навіть ультиматум поставила. Якщо не дасть гроші – депортація. Тисячі доларів співробітниця міграційної служби вимагала за непритягнення до адмінвідповідальності через порушення правил перебування на території України. У подальшому навіть обіцяла оформити посвідку на тимчасове проживання в Україні. Зараз прокуратура готує клопотання до суду про арешт та звільнення з посади. Б'ють усі антирекорди хабарники з Черкащини. Такими собі лідерами серед колег-здирників стали не абихто, а інспектори-рибохорони. Здирники вимагали 5 тисяч іноземної валюти. Чималу суму планували поділити на двох. Тактика у рибохоронців була вже відпрацьована. Вони регулярно вимагали у бізнесменів гроші за незаконний вилов риби. Брали хабар у центрі Черкас. Там їх і затримали. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.